черговий випуск новин Володимирецького районного колегіуму. З вами в студії Гуд Дарина та Царницька Вікторія. 14 жовтня відбулися урочистості з нагоди Дня захисника України. До святкувань долучилися і учні військово-спортивного профілю колегіуму та вихованці гуртка «Юний пластун». Урочистості розпочалися святковою ходою, відзначенням учасників бойових дій та волонтерів. Присутні на заході вшанували світлу пам'ять загиблих героїв та висловили подяку тим хлопцям, які зараз захищають незалежність України. Команда учнів з колегіуму брала участь у науковому пікніку «Смакуй науку», який проводив Сарненський ліцей «Лідер». Юні хіміки, фізики та учні, які займаються робототехнікою, зуміли зацікавити присутніх на заході своїми дослідами та експериментами. Феєричні досліди та власні експерименти на високому рівні презентували учні ліцею. Висловлюємо слова щирої вдячності організаторам пікніка та учням колегіуму, які вдало справились із завданням. Цікаво та захоплююче проходять уроки фізичної культури у першокласників нової української школи. Щоразу на таких уроках маленькі ношенята вчаться співпереживати за однокласника, підтримувати один одного, а кожна гра – заряд позитивної енергії на цілий день. Відповідно до договору про співпрацю з військовою частиною номер 3045 Національної гвардії України, 16 жовтня для учнів військово-спортивного профілю були проведені чергові навчальні стрільби з автомата Калашникова. Всі учні виконали поставлені завдання. Окремі учні профілю показали найкращі результати. На цьому у нас все. Більше новин на нашому сайті. Дякую, що були з нами. До побачення!